Сервісний центр для обслуговування пенсіонерів відкрили у Сумах. Змагання судномоделювання відбулися в обласному центрі. Футзальні команди Сум зіграли матчі чемпіонату міста. Рівно, коротко про події дня далі у випуску. У Сумах відкрили сервісний центр пенсійного фонду. Працюватиме він за адресою вулиця Шкільна, 17. Що зміниться у наданні послуг для пенсіонерів, дізнавалася наша знімальна група. Анатолій Пилипець прийшов до сервісного центру подавати заяву на перерахунок пенсії. Треба оформляти. Мене направили з міста праці, віддали трудову книжку і направили сюди. Треба на протязі 3 днів обратитися в пенсійний фонд. Зараз приймаємо заяву на звільнення з роботи пенсіонера. Ну, хвилин 15, я думаю, встигнемо. Буде вже швидше. Заява оформляється автоматично, людина перевірить, поставить свої підписи. Людмила Михальченко пропрацювала 40 років. Сюди прийшла дізнатися, яка буде пенсія. Узнати, яка в мене пенсія, скільки стажу в мене, бо я давно вже тут була. А мене все встраювало, що пенсію приносило це. А це прийшла просто узнати. Добавка була, скільки добавили. У сервісному центрі працює 35 спеціалістів. Вони надають близько 50 послуг, розповідає заступниця начальника управління пенсійного фонду в області Альона Заставенко. На сьогоднішній день всі послуги надаються екстериторіально. Тобто у даному сервісному центрі можуть отримати послугу жителі будь-якого району, не лише міста Суми. Все йде в електронному вигляді, тобто ніяких ксерокопій, ніяких бумажок, нічого такого з людини не будуть вимагати. За день у середньому прийматимуть понад 450 людей, говорить Альона Заставенко. На прийом одного відвідувача планують витрачати від 5 хвилин до півгодини. Усього до кінця року в області мають працювати 18 таких сервісних центрів. Лілія Христенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Окрім Сум, подібний центр відкрився сьогодні у Недригайлові. Всього їх в області 2. Прокуратура оскаржуватиме запобіжний захід чоловіку, якого підозрюють в смертельній аварії на Сумщині, що сталося на автотрасі Суми-Білопілля-Глухів. Серед загиблих – слідчі поліції. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про тримання під вартою для підозрюваного, однак суд брав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у робочі дні, у вечірній час і цілодобово у вихідні дні. Ми не погоджуємося з таким рішенням суду і вже готуємо апеляційну скаргу. Нагадаю, аварія сталася 20 грудня. За версією прокуратури, водій «Тойоти» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Ланосом». «Ланос» відкинуло під колеса іншої машини. На місці загинуло 2 людей з «Ланоса», ще один помер наступного дня у лікарні. Якщо вину водія «Тойоти» доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Адвокат підозрюваного Євген Груднєв телефоном повідомив, що без згоди свого клієнта говорити не буде. Акція «Смаколик для друга» з притулку відбулася вихідними в ТРЦ «Мануфактура». В суботу та в неділю біля виходу з супермаркету стояли волонтери Сумського товариства захисту тварин зі спеціальним кошиком. Туди всі охочі відвідувачі магазину могли покласти їжу для тварин із центру перетримки. Мої колеги побували на акції в суботу. Суть акції полягає в тому, що кожен відвідувач супермаркету може покласти до свого продуктового кошика з-поміж інших продуктів також смаколики для тварин і потім поділитися ними з підопічними центру перетримки. Приймають крупи, макарони, м'ясні і молочні продукти, фрукти, овочі і готовий корм. Дехто з відвідувачів супермаркету допомагає тваринам, бо сам знайомий з проблемою безпритульних котів і собак і допомагає їм за можливості. Сталкувалася з тим, що підбирала животне. Зіштовхнулася з тим, що підібрала тваринку. Шкода було її. Ми її прихистили, досі у нас майже 17 років. Довелося поморочитися з ним. Він і сліпий, і глухий, але нам байдуже. Він уже і сліпий, і глухий, але ми, собственно говоря, все рівно. Я купила печінку, крупу ячневу. Ну, тому що у мене не так давно ушла моя собака, і взагалі я люблю собак. Я була в притулку і хочу взяти собі тваринку. Крім допомоги продуктами, долучитися до акції можна було і грошовим внеском. Цю суму, крім харчування, витратять на лікування тварин у стаціонарі.
Я люблю тварин, тому що вони дуже красиві і милі. Я положила їм гроші, щоб вони смачно їли. Першу таку акцію провели восени, розповідає волонтерка Аліна Альбаяті. Тоді зібраними продуктами годували тварин близько 2 місяців. Їх у притулку близько 2,5 сотень – собаки, коти і 1 козлик. Зараз Новий рік, люди в святковому настрої. Я думаю, що більшість сумчан прийдуть за покупками до новорічного столу і зможуть якусь частинку коштів виділити для того, щоб купити для тваринок щось поживненьке, смачненьке. Тваринам теж потрібне свято. Окрім збору смаколиків, волонтери надавали консультації про догляд за тваринами і стерилізацію і анонсували свій наступний захід. 29 грудня зберуться на благодійну акцію «Тваринка під ялинку» біля головної ялинки Сум. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Змагання із судномоделювання на Кубок СумДУ відбулися минулими вихідними. В басейні манежу СумДУ зібралися спортсмени з Києва, Полтави, Харкова, Дніпропетровська, Сум та Глухова. Змагалися моделі класу М – це електричні швидкісні човни на радіокеруванні. За міжнародними правилами змагань у басейні немає. Такі змагання проводять на відкритій воді. А це вже адаптовано більше для популяризації, для тренування, для дітей. Але моделі ті ж самі. Вони побудовані за тими ж вимогами Міжнародної федерації. Адреналін весь у гонці, тобто ти стаєш пілотом маленького кораблика. Павло Руденко розповів, що судномоделювання – це значне фізичне навантаження на всіх етапах. Від підготовки моделей до змагань, які зазвичай тривають кілька днів. Потрібно бути інженером і спортсменом одночасно, і змагатися, і слідкувати за технічним станом моделі. Треба купити всі деталі, потім поставити план, що робити треба. Там корпус зробити, потім дейду, там вал, мотораму, кріплення до машинки. Судномоделювання включає в себе заняття, які ми повинні займатися і вміти робити кожен хлопчик та чоловік. Спочатку корпус виробляють, потім красять, випілюють, а потім вже акумулятор покупають і доповнення різні. Технічний вид спорту прищеплює технічні знання і дітям, і дорослим. І, звичайно, майстерність керування моделлю теж важливо. У змаганнях взяли участь 30 спортсменів, в тому числі представники збірної України. 16-річний Кирило Туман займається судномоделюванням 7 років. За цей час завоював більше 20 медалей на змаганнях різного рівня. В цьому році у складі збірної команди України став чемпіоном світу серед юнаків. Приїхав у місто Суми, щоб зайняти перше місце. Мені подобається скорость, страсть до моделей. Коли ти зібрав її сам і разом з моделею розумієш, як вона повинна їхати, з якою скоростю. Змагалися у 2 вікових категоріях – юніори до 18 років і старші. Серед найменших учасників – 9-річна Ліза. Збирається вперше випробувати свої сили у керуванні. Мій брат займається спортом цим. Я люблю щось швидке, коли літить щось. Як, наприклад, кораблик, машина. Я люблю. Мені дуже подобається спорт, бо він дуже класний. На Сумщині судномоделюванням можна займатися в 2 містах – у Сумах, це гурток при Сумському держуніверситеті, та в Глухові, в Центрі дитячої творчості. А Кубок СумДУ вибороли серед юніорів Кирило Туман з Глухова, серед дорослих – Олексій Утєшев, місто Полтава. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. У чемпіонаті міста Суми з футзалу зіграні матчі 6-го туру у вищій та першій лігах. Про результати 6-го ігрового дня та турнірне становище команд розкаже Олександр Качанов. Ігровий день у вищій лізі відкривали команди «Легіон Скровного» та «Слобожанщина Агро». Перший тайм матчу з рахунком 3-0 виграли гравці «Слобожанщини Агро». У другому таймі футболісти з команди «Скровного» відігрались і вийшли вперед 5-4. Проте за 2 хвилини до фінального свистка Олександр Береговий встановив остаточний рахунок у матчі – нічия 5-5.
В інших матчах шостого туру футбольний клуб «Степанівка» з рахунком 6-1 переміг «Машметал». «Спартак» з Варіївки пропустив 7 сухих м'ячів від «Форесту СК» «Великі Вільми». Севернівський «Колос» програв з рахунком 2-9 команді «Суми Хімпром» з ДПУ-2. «Форест СК Великі Вільми» вийшов у лідери вищої ліги. На одне очко відстають від лідера «Легіон» та «Суми Хімпром» з ДПУ-2, на 2 – «Колос», на 3 – «Слобожанщина Агра». Нижче розташувались «Степанівка», «Машметал» та «Спартак». Кращий бомбардир ліги – Станіслав Смоляк. Гравець «Форест СК Великі Вільми» забив 9 голів. У групі А першої ліги «Ураган» з рахунком 6-1 переміг «Суми Хімпром». «Вікторія» з Великого Бобрику та «Степанівський Хлебодар» програли команді сумської філії «Нувес» та «Володіан Спиров» з рахунком 2-6 та 1-2 відповідно. Перше місце у групі А з максимум набраних очок посідає команда сумської філії «Нувес». На 2 очки відстає «Ураган». Далі йдуть «Володіан Спиров», «Хлібодар», «Вікторія», «Локомотив» та «Суми Хімпром». 8 забитих голів в сезоні на рахунку Артема Атамонюка, сумська філія «Нувес». У групі «Б» лідер «Форза» поступився «Ніці» з рахунком 2-5. З таким же рахунком завершився матч «Суми Псел-Зірка». На тон з «Постольного» поступився 1-6 «Феніксу». Незважаючи на поразку, «Форза» очолює турнірну таблицю групи «Б». На 5 очок відстає від неї «Ніка». Нижче розташувались «Лікарський Джуніорс», «Зірка», «Фенікс», «Суми Псел» та «Натон». У списку бомбардирів групи «Б» лідирує гравець «Форза» Роман Ступак – 11 забитих. Олександр Качанов, новини на Суспільному, Суми. Турнір з футзалу у пам'яті Володимира Танькова стартував у спортивному комплексі Сумського державного університету. Це розіграш 24-й. На турнірі побували наші кореспонденти. Цей турнір традиційний, проводиться завжди якісно. Він, так би мовити, є гордістю нашого інституту. Наша мета – награти склад. Просто награти склад, подивитися, чого ми варті в такому турнірі. Ось і вся наша мета. А переможемо – буде добре. Буде добре. Для мене особисто підготуватися більше до ігор другої ліги. Завершується перше коло чемпіонату міста. Треба переходити на більш стабільний рівень. Ну і проявити себе молодим гравцям. Я не був знайомий з Володимиром Константиновичем, але про нього тільки хороші відгуки. Радий дуже, що ми збираємося тут щороку. У цьому році ми виставили команду «Зірки Федерації Сумської області». Тому прийшли вболівати за свою команду. За всіх ми вболіваємо, але за свою, за федераційну, більше. Це є для нашого інституту фізичної культури, для університету Сумського державного педагогічного імені Макаренка. Є традиційний захід, який проводиться вже 24-й раз. За форматом дві групи по три і кращі дві виходять на стикові матчі. У першому матчі турніру у групі А зустрілась команда господарів майданчику, команда «Скіф» Сумського державного педагогічного університету та команда «Технологія». Педагоги одну зі своїх атак наприкінці першого тайму довели до взяття воріт команди суперника. Технологи не зуміли пробити воротаря «Скіфу», ігра завершилась мінімальною перемогою команди СДПУ. Продовжується турнір матчем команд «Агросвіт Фудцентр 2» та «Випускники». Команда номінальних господарів перемогла випускників, забивши супернику 3 м'ячі і пропустивши 2. Турнір пам'яті Володимира Танькова продовжиться завтра. Матчі розпочнуться о 14:00. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному, Суми. І на цю мить у мене більше немає новин. За півтори години підсумки дня не пропустіть.